Романа Насірова під конвоєм доставили з СІЗО до апеляційного суду. Запобіжний захід для голови фіскальної служби оскаржили і адвокати, і прокуратура. Тиждень тому посадовця заарештували на 2 місяці з можливістю застави у 100 мільйонів гривень. Захист Насірова вимагає зменшити суму і відпустити підозрюваного під домашній арешт. Антикорупційна прокуратура, навпаки, вимагає збільшити заставу до 2 мільярдів. Насірова підозрюють у співучасті у так званій газовій справі Онищенка.